Вітаю традиційно цій порі. Підводимо підсумки останнього дня осені разом із вами. В студії працює Євгеній Пасічник. На які події був багатий сьогоднішній день, дізнаєтесь із анонсу. Народні обранці засідали в обласній раді. Які питання розглядали та які рішення прийняли? Сесія Мукачівської міської ради. Бурхливе обговорення питань. Шлях до Європи. Журналісти порівняли стан доріг в Україні та в Угорщині. Протест лісівників. Що і від кого вимагають? Зарплати будуть. Знайшлися кошти для технічних працівників. Кілька десятків лісників з усієї області вийшли на протест під стінами обласної ради. «Ліс – наше добро, і ми збережемо його». З подібними лозунгами в руках плакати так проходив мітинг. А ось що і від кого вимагають, знають мої колеги. У всій амуніції, у все озброєнні, з транспарантами в руках вийшли лісівники області під стіни обласної ради та адміністрації. Протестують проти змін, які ухвалив уряд. Зберегти ліси, оставити все, як є. Як, ну, в приватну власність кого пустять? Цим все сказано. Лісники кажуть, приватизація лісів – один із пунктів, що передбачають зміни. Однак таке рішення вважають неприпустимим. Протестуємо проти приватизації лісів, проти прийняття закону від 15.11.2017 року. Проговориться про приватизацію лісів, прийняття закону, який унеможливлює весь процес усієї лісової галузі. Нагадаємо, 15 листопада Кабінет міністрів прийняв стратегію розвитку лісового господарства до 2022 року. На думку лісничих області, процес відбувався кулуарно, без обговорень та роз'яснень і не передбачає напрямків розвитку лісового господарства. Ми будемо вимагати від наших керівників нашої області, щоб вони нас почули і допомогли от відмінити іменно цю стратегію. А натомість ми не кажемо, що просто відмінити стратегію. Ми будемо реформуватися і ми за реформи. Но ми за реформи позитивні, хороші і ті реформи, які напрацювали, наприклад, наші фахівці, наші спеціалісти лісового господарства, науковці. Прибули на протест лісники з усієї області. Кажуть, вимагатимуть звернення від обласних депутатів, аби ті вплинули на рішення Кабміну. Варто додати, подібні протести лісівників відбулись по всій Україні. А одразу після мітингу в Ужгороді відбулося пленарне засідання 9-ї сесії Закарпатської обласної ради. В порядку денному 65 питань, що стосуються соціального та економічного розвитку краю. На засіданні були і мої колеги, які розкажуть більше вже в наступному сюжеті. Довго під стінами обласної ради лісівники не затримувалися. Зайшли у адмінбудівлю, де якраз таки розпочалось засідання сесії обласної ради. Першим ділом депутати заслухали вимоги протестуючих лісників. Просимо вас, перше, відмінити рішення Кабінету міністрів України від 15 липня 2017 року щодо схвалення стратегії розвитку лісового господарства. Друге, взяти за основу стратегію розвитку лісового господарства, розроблену Держлісагентством із залученням фахівців лісового господарства щодо охорони прав лісів згідно з Рамковою конвенцією про охорону та сталий розвиток Карпат, які стосуються лісового господарства і мінімізують негативні наслідки їх реалізації для лісової галузі. Просимо вас підтримати наші вимоги. Депутати, не вагаючись, підтримали відповідне звернення лісівників області і пообіцяли відправити його до народних обранців. Нерозуміння, друге, не обговорювалося, перед тим ніякий зміст пропозиції не збиралися, ні обласна адміністрація, ні обласна рада, ні депутатський корпус до цього не був задіяний. Згодом вже приступили до порядку денного чергового засідання сесії. Традиційно розпочали з депутатських звернень та запитів. Зокрема, клопотали про реалізацію низки програм, затверджених в області. Я пропоную і одночасно прошу обрати звернення від депутатським запитом, обов'язково говорити своїм розпорядженням робочу групу, яка опрацює питання окремих комплексних програм, розвитку особливо економічних, для того, щоб ми мали більш ефективні інструменти до реалізації державної регіональної політики на території.
території області. Депутати проголосували за внесення змін до програми забезпечення розвитку освіти, підвищення спроможності, поліпшення умов несення служб у прикордонних відділах. Це рішення передбачає підтримку прикордонних служб. Ви бачили кілька скандальних сюжетів по приватному кордону. Там фактично є заліснення, їм треба провести розчистку з контрольно-слідової полоси. Була підтримана програма, що при потребі на такі заходи депутати можуть розглядати питання виділення коштів з обласного бюджету. Підтримали програму ефективності функціонування міжнародного аеропорту Ужгород. Разом із тим і звільнили його очільника Євгена Гапоненка, призначивши виконуючого обов'язків. Прошу звільнити мене з займаної посади директора аеропорту Ужгород. Нема розуміння, чому людина, яка керує таким об'єктом... Ну, не хоче чоловік робити. Розказує, що він москалю світло не включив, ще щось. Мені просто цікаво знати. Я думаю, що це теж можна Нагадаємо, на посаді Євген Гапоненко працював протягом 3 місяців, і тільки цього понеділка вже колишній очільник литовища давав прес-конференцію, на якій повідомив про плани із відновлення постійних сполучень. Работающий і современний аеропорт сразу піднімет інвестиційну привлекательність регіону. Ми намагалися зв'язатися із паном Євгеном. Той, у свою чергу, ситуацію коментувати не висловив бажання. Голова обласної ради каже, заяву на звільнення вищезгаданий подав ще 2 місяці тому. Звільняється тільки сесія обласної ради, тому пропонували сьогодні надати можливість голові обласної ради здійснювати призначення виконуючих обов'язків і також звільняти людей, які не бажають працювати. Але депутати не підтримали. Так що далі буде в такому ж самому ключі будемо працювати. Низку звернень направили присутні і народним депутатам. Просять вирішення критичної ситуації з виплат заробітної плати працівникам освіти та медицини, збереження діючих маршрутів потягів, що забезпечують з'єднання області та столиці. А завершили приємною новиною. Зокрема, вручили ключі від нової квартири в Ужгороді чемпіону світу із фехтування Закарпатцю Анатолію Герею. Все-таки знаходиться можливість підтримувати спорт і культуру, і це дуже приємно, і хотілося б подякувати. Вперше за кілька років на засіданні Мукачівської міської сесії ухвалили більше 70 рішень. Впродовж 3 годин обговорили земельні, освітні, комунальні, бюджетні питання тощо. Серед них і кілька таких, що викликали бурхливі дискусії. Про що сперечалися депутати та за що проголосували, знає моя колега Олександра Балох. Більше 70 питань за 3 години. Мукачівські депутати ухвалювали важливі рішення і затверджували програму уже на наступний рік. Обговорили і земельні питання. Зокрема, у зв'язку із технічними описками, що допустили при оприлюдненні проєктів рішень, депутати скасували рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі. Нагадаю, нещодавно в ефірі нашого телеканалу вийшов сюжет про те, що виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян, малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Зараз міські депутати скасували це рішення виконкому. Нагадаємо, розгляд цих справ наразі вже перебуває у суді. Та одним із найбільш обговорюваних стало питання утримання Мукачівського аеропорту. Проектом рішення на його утримання на 2018-2020 роки передбачено більше 4 мільйонів гривень, тобто по 1 200 000 на рік. На думку деяких депутатів, це недоцільно, оскільки сам аеропорт у дуже занедбаному стані і витрачати на нього мільйони безглуздо. А за це рішення разом із ще кількома питаннями міський голова запропонував проголосувати пакетом. Які рішення підтримуємо, а якісь не підтримуємо. Але їх треба лишати пакет. Звичайно, що ви нас поділяєте право виконати наші депутатські обов'язки. Як це є ситуація? Я вас просив, що давайте ми рішення до 69-го включимо пакетом, а 70-й голосуємо окремо. Ви не захотіли цього робити. Відтак міський голова підняв правила пакетного голосування. Допускається у випадках, коли до жодного з проєктів рішень, включених до пакету, немає критичних зауважень, та більшість депутатів не заперечує проти пакетного голосування. Коли у жодних депутатів немає... Більшість депутатів не заперечує. Якщо є зауваження, тоді не можна голосувати пакет. Більшість депутатів не заперечує.
друга умова, те, що ми ще зауваження, то цей пакет не можна. Як не має значення? У результаті депутатка Збрід висловив свою думку щодо аеропорту. Це руїни. Нам фактично із тих будівель залишили лише стіни і фундамент. Тобто у нас, звичайно, виникло запитання, для чого нам фінансувати. Це на 2018 рік передбачено 1 мільйон 200 тисяч на фінансування цього комунального підприємства. Що там фінансувати, вибачте мене. Та як з'ясувалося, зараз стосовно ділянки, на якій зареєстрований аеропорт, тривають суди. Тому поки про ніяке рішення з його ліквідації чи ж відновлення навіть не йдеться. У 2015 році, 2 грудня, міським головою було подано до державного реєстратора міськрайонного відділу юстиції Закарпатської області заяву на реєстрацію прав, майнових прав щодо цієї земельної ділянки, яка перебуває перед аеропортом. Прокуратура подала позов до господарського суду, адміністративного суду, щодо неправомірності дій державного реєстратора з приводу реєстрації даної земельної ділянки за містом Мукач. Незважаючи на це, міські депутати більшістю голосів таки затвердили заходи підвищення ефективності функціонування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». І тут виникає ще одне питання, яке стосується і аеропорту, і майбутнього палацу культури. Протягом кількох останніх років мукачевцям обіцяють, що палац от-от запрацює. Свого часу навіть кошти, які отримали від продажу плит аеропорту, мали піти на ремонт будинку культури. Це ще попередня каденція продавала. Пам'ятаю, що ці плити були продані за безцінь. Ну і вчора ми відвідували аеропорт і бачили, що там взагалі нічого не залишилося. Ще ці плити, що там були, вони взяли і продали їх. І як наскільки я пам'ятаю, плити були продані за вартістю біля 700 гривень за плиту. А сьогодні на ремонт Палацу культури у міському бюджеті передбачається 31 мільйон гривень. І такі неоднозначні моменти у спрямуванні бюджетних коштів та їхнього освоєння не поодинокі. Після цього питання депутати торкнулися ще одного, не менш дискусійного, а саме будівництво нової дороги вулиці Шептицького. Її ухвалюють у рамках планування бюджету на 2018 рік. На думку деяких депутатів, недоцільно зараз будувати нові автошляхи, коли немає можливості навіть відремонтувати старі. Будівництво нової дороги від вулиці Генерала Петрова до кільцевої розв'язки на трасі біля епіцентру, там, де зараз будується новий супермаркет, як ми знаємо. Я не кажу, що ми проти будівництва нових доріг, це потрібно. Але на 18-й рік я вважаю, що коли в місті половина доріг старих перебувають в жахливому стані, по вулиці Духновича біля центральної бібліотеки проїхати неможливо. Всі ми знаємо, в якому стані вокзальна площа. То коли у нас старі дороги перебувають в знайдому стані, то яка логіка будувати нові дороги? Тим часом міський голова не погоджується із такою думкою депутата. Каже, нова дорога значно спростить інтенсивний рух на автошляху вулицею Данила Галицького, що веде до міжнародної траси. На сьогоднішній день там вже виїхати і заїхати, проїхати важко. Для виїзду в місто потрібно подекати півгодини, що створює самі ж пробки, корки на території міста. Якщо ми почнемо зараз ремонтувати вулицю Данила Галицького, ми взагалі брати за ним місто. А на будівництво нової дороги, яка дуже зручно вела б до новозбудованого супермаркету «Сільверланд», який, як відомо, належить родині міського голови, у бюджеті на 2018 рік передбачено близько 11 мільйонів гривень. І незважаючи на усі проти нової дороги, програму з її будівництва таки затвердили. Загалом же на сесії розглянули та ухвалили більше 70 питань. Чи доцільно використають представники влади та більшість міських обранців кошти платників податків міста, тобто кожного з мукачівців, питання, очевидно, відкрите. Мукачівські початківці харчуватимуться безкоштовно, так само, як і діти пільгових категорій. Відповідну програму організації безкоштовного харчування дітей в закладах освіти Мукачева на 2018-2020 роки сьогодні схвалено на черговій сесії Мукачівської міської ради. Щороку на програму виділятимуть 8 мільйонів 185 тисяч гривень. Вартість безкоштовних гарячих обідів для учнів у закладах загальної середньої освіти Мукачева наразі становить 12 гривень. Нагадаємо, 18 листопада редакція М-студіо звернулася до представників міської влади з інформаційним запитом надати інформацію, згідно яких договорів, в яких умовах, з ким погоджених, за результатом яких рішень та хто забезпечуватиме харчування учнів початкових класів та пільгових категорій в місті Мукачево. Згідно програми організації безкоштовного харчування дітей в закладах освіти Мукачева на 2018-2020 роки, а також як і від кого здійснюватиметься закупівля продуктів
харчування. Громадськість міста повинна знати, хто за що і як харчуватиме в майбутньому учнів шкіл. Ну і зараз отримали відповідь, у якій йдеться, що, цитую, «Запитувана інформація містить більше, ніж 10 аркушів. Надсилаємо рахунок-фактуру для оплати запитуваних матеріалів в кількості 78 аркушів. Тож рахунок за запитувану інформацію ми теж отримали. Мова про суму 124 гривні 80 копійок». Тож редакція М-студіо оплатить 124 гривні 80 копійок. Адже за мірками міської ради такою є ціна інформації, аби мукачівці дізналися, хто, якими продуктами і за які гроші харчуватиме їхніх дітей. Як тільки отримаємо відповідь, одразу повідомимо. Закарпатці часто обурюються з приводу стану наших доріг та кладуть якість автошляхів європейських країн-сусідок, в приклад Україні. Мовляв, покриття там якісне. І ніяка, навіть найсуворіша зима не може їх зіпсувати. Наші журналісти вирішили перевірити це та порівняти стан доріг в Україні та в Угорщині. В сюжеті більше про те, що побачили мої колеги. Болото та величезні ями. Так виглядає на Берегівщині міжнародна дорога, чи правильніше сказати напрямок, що веде до кордону з Угорщиною. Як бачите, на наших дорогах люди навіть втрачають ковпаки від колес. Його ми знайшли прямо на узбіччі. І чим далі від районних центрів, тим гірше дорожнє покриття. І якщо це центральна дорога, то що вже говорити про комунальні? Ми знаходимося на трасі міжнародного значення у селі Косень, що веде до угорського кордону. Як бачите, ями тут не витримують жодної критики. Тож вирішили перевірити, наскільки відрізняється якість дорожнього покриття в Україні та всього за кілька кілометрів за кордоном. У прикордонному українському селі Косень до самісінького рубежу із Угорщиною автошлях розбитий. І тільки-но ми переїжджаємо у міжнародний пункт пропуску, як на наших очах вимальовується зовсім інша картина. Вже за кілька кілометрів в Угорщині у першому селі Барабаш бачимо істотну різницю. Тут нормальне якісне дорожнє покриття та свіжа розмітка. Дорога у першому прикордонному селі Угорщини хоч і не нова, на асфальтному покритті є невеликі тріщини, але жодної, навіть маленької вибоїни ми не побачили. Тут, якщо немає можливості провести капітальний ремонт, то і з ямковим затримок немає, кажуть місцеві. У місті Вашарошнамень, що за 30 кілометрів від кордону із Україною, так само на перший погляд проблем із дорогами немає. Відремонтовані центральний та комунальні автошляхи. Роботи із відновлення покриття проводять вчасно, кажуть місцеві. Згідно з планом, у нас в країні ремонтують дороги двічі на рік. Щорічно кілька разів ремонтують відносно добре. Роботою дорожників місцеві жителі задоволені, все ж, як кажуть, бажають кращого. Подивлюся направо, мені подобається все у нас. Подивлюся наліво, не дуже. Ми так само, як і ви, рівняємося на успішні країни. До прикладу, і рівень життя, і дороги набагато кращі в Німеччині, Франції, ніж у нас. Ми поцікавилися в угорців, які бували в Україні, як вони оцінюють стан наших доріг. Стан доріг набагато кращий тут. Закарпаття – дуже плохо дорога. Закарпаття – дідь-дідь. Вашарошнамень – невелике угорське місто, де проживає менше 10 тисяч осіб. По населенню воно таке ж, як і Закарпатське Міжгір'я чи Іршава – це місто на сході Угорщини, яке поступається у розвитку центру та сходу. Втім, навіть невеликі містечка сусідньої області Угорщини виглядають на порядок краще, як окремі міста номер один у Закарпатті. Очевидно, тутешні чиновники не мають на меті нажитись на виборцях, а показують приклад, як потрібно служити громаді. Берегово до зими готове. Про це повідомив берегівський міський голова після наради з комунальною шляхобудівельною дільницею. За словами Золтана Баб'яка, враховуючи попередній гіркий досвід, коли 2 роки тому місто було не готовим до зимового періоду, недоліки усунули. Зараз, незважаючи на фінансові труднощі, придбали нову снігоприбиральну техніку та суміші для ожеладиці. Тож дороги і тротуари взимку обіцяють утримувати в належному стані. Техніку ми маємо і на перехідний період, тобто з 17 на 18 рік, ми маємо дуже потужну машину снігобурочну і за допомогою ще 2 тракторів ми готові до зими. Суміш заготовлений і перебоїв в роботі не має бути.
Водій «Жигулів» на великій швидкості в'їхав в будинок. 18-річний хлопець, купивши автомобіль, навіть не маючи посвідчення водія, в'їхав на ньому в будинок. Подія трапилася вчора вночі в Тячеві. В той вечір під час ДТП в автомобілі з ним була дівчина. Обоє отримали травми, але їх життю нічого не загрожує. Удар був настільки сильним, що водія разом із сидінням викинуло через лобове скло. А мешканці будинку, в який в'їхав автомобіль, якраз спали. І якби постіль була розташована ближче до стіни, то їх, скоріше за все, засипало цеглою. Всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують поліцейські. На Закарпатті оголосили штормове попередження. За інформацією Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, в день та ввечері 30 листопада, вночі 1 грудня по Закарпатській області очікуються сильні дощі. У горах – сильний сніг. Вранці та в день сьогодні посилення південно-західного вітру до 17-22 метрів на секунду, а на високогір'ї – до 25-28. У гірських районах місцями тумани, ожеледиці та хуртовини. У п'ятницю, 1 грудня, міністр закордонних справ України Павло Клімкін перебуватиме з робочою поїздкою на Закарпатті. В першій половині дня він зустрінеться в Берегові з представниками влади, депутатами, громадськими діячами, відвідає школи з угорською та українською мовами навчання, покладе квіти до пам'ятників Тараса Шевченка та Шандору Петефі, а також огляне кордон з Угорщиною. У другій половині дня він буде в Ужгороді. Спілкуватиметься з керівниками районів, директорами шкіл, громадськими діячами, представниками нацменшин. Головні теми зустрічі – мовне питання і транскордонне співробітництво, повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА. З новим освітленням в Рахівському селі Білин встановлюють нові вуличні ліхтарі. Всього виготовили 5 проєктів по 5 урочищах населеного пункту. Розпочати роботи вдалося завдяки державній субвенції, яка надійшла за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Більше інформації вже в наступному сюжеті. Відтепер як їздити центральною дорогою, так і ходити вздовж неї стане набагато безпечніше, переконані жителі села Білин. Кілька днів тому в урочищі Буків встановили нові вуличні ліхтарі. Лампочки, які були ту, і були туди такі. А зараз, звісно, хорошо світі і все, то добре. Та на роботу йдуть рано люди, то добре є. Дуже добре, що світло тепер світить. Кужеветко нам та й вже добре. Поклали туди цілу вулицю вже. У нас тільки така пряма вулиця, що машини, ну, так летять, що добре. Та не було видно, краще стало, що вже поставили світло. Темно, тепер добре. Дякуємо за світло, хтось і постарав за все. Паралельно з трасою Мукачево-Рогатин розташовані більшість будинків тутешніх. А не дуже добре освітлена дорога, як відомо, нерідко стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Там був теж поворот, та так було багато, що заходили і автобуси у ярок, то йдуть вночі, не видко, а то йде вроді прямо, а далі пішло криво. А як світло вже в неї видно, що то вже інакша дорога показує. Файно видко піде, файно вночі йде людина, ні? Видить, файно піде, це старий, це малий, це діти, вже таке щось є. Розпочати роботи з капітального ремонту вуличного освітлення вдалося завдяки державній субвенції, яка надійшла за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Завдяки сприянню народного депутата України Василя Васильовича Петьовці ми отримали субвенцію від держави. Сума п'яти проєктів становить біля 250 тисяч. Це є співфінансування буде із Білинського сільського раду, тобто ми 10%, ну і субвенція державна 90%. Це дуже велика підтримка у сьогоднішній час, бо тому що ми не можемо собі дозволити самостійно встановити ці ліхтарі. Всього виготовили 5 проєктів по ремонту вуличного освітлення по 5 урочищах населеного пункту. На сьогоднішній день у нас із 5 проєктів вуличного освітлення, значить, на урочищі Буків 100% вже, тобто, роботи закінчені, так? А по 4 ще урочищ в населеному пункті, значить, на 50% вже є виконання робіт. Встановити планують 58 нових ліхтарів. За словами голови села, вони будуть набагато економніші. Попередні вуличне освітлення, які були в населених пунктах, то лампочка має там 58 ватт або 111 ватт, так? А ми зараз, іменно згідно цього проєкту, кладемо LED-овські лампочки, більш економніші, які є 20-15 ватт. Це, як кажуть, і на сільський бюджет по освітленню теж дуже відіграє велику роль.
Завершити капітальний ремонт вуличного освітлення планують у найближчі тижні. Ужгородці, які, отримуючи субсидії, зекономили енергоносії в минулому опалювальному сезоні, отримають гроші. Як повідомляє Управління праці та соціального захисту населення Ужгородської міської ради, з державного бюджету надійшло близько 900 тисяч гривень. Для виплати ужгородцям частини зекономлених коштів субсидії. Виплати проведуть протягом 3 днів на банківський рахунок, зазначений у заяві щодо отримання зекономленої частини субсидії або ж у поштових відділеннях за місцем реєстрації, що були ощадливими в опалювальному сезоні минулого року. Загалом грошову компенсацію отримає 1714 мешканців міста. На Хущині погасили заборгованість з виплат зарплат технічним працівникам навчальних закладів району. Щоправда, частково. За попередні 2 місяці. Кошти люди отримають до кінця тижня або ж на початок наступного. Принаймні, так обіцяє районна влада. Докладніше розкаже Вікторія Василинець. На Хущині вже 3-й місяць поспіль адміністративно-господарський та навчально-допоміжний персонал навчальних закладів району без зарплатні. Люди у паніці, адже платіжки за комуналку отримують систематично, чого не скажеш про чесно зароблене. Усі люди, які працюють у галузі освіти, кожен їх крок є строго регламентований законодавством. У даному випадку і розподіл коштів. Ганна Собкова додала, що змінити наразі закон ніхто не в силах. Тому ситуацію, хоч і невтішну, треба вирішувати на місцях, і оптимізаційні процеси будуть неминучими. Щодо заборгованості з виплат заробітної плати, Хуський район дотаційний. Іншими словами, фінансово неспроможний. Крім того, весь грошовий ресурс, який був, свого часу депутати спрямували на виплату зарплат і решти захищених статей. Наразі залишилося чекати на фінансову підтримку держави. Ті кошти стабілізаційної дотації, котрі будуть розподілені на область, однозначно вони будуть пропорційно розподілені, у тому числі і на заробітну плату іншим працівникам Хуського району. На стабілізаційну дотацію украй очікували ще до середини листопада. Однак поступила вона наприкінці. На Хущині оперативно скликали районну сесію. Ми планували друге засідання 9-ї сесії провести трошки пізніше, в перших числах грудня місяця. Депутати зреагували на те, що є розподіл державної субвенції в межах області, і на протязі 2-3 днів фактично зібралися на сесію і рішенням сесії затвердили прийняття цієї субвенції і розподіл субвенції по головним розпорядникам коштів. На даний час питання було заробітні плати врегульовано в частині виплати заробітної плати за вересень-жовтень і аванс за листопад місяць. Наразі мова йде про 6 мільйонів 187 тисяч 698 гривень, з яких більше 5 мільйонів пішло на погашення заборгованості з виплати зарплатні. На оплату праці зразу лягає 5 мільйонів 85 тисяч 907 гривень. До слова, району і області у цілому, аби без боргів завершити рік, необхідно значно більшу суму. На даний час нам перерахували тільки 47 мільйонів. Тобто бачимо, що із 100% необхідних до оплат нам забезпечили тільки 25%. Наразі вирішили це питання з тим, щоб дозабезпечити ці статті до кінця року дофінансувати. Разом із вами, шановні колеги, будемо вирішувати питання відносно дофінансування таких видатків із районного бюджету. Наразі тривають певні бюрократичні процедури. Реальні кошти люди отримують буквально з дня на день. Чекаємо зовнішнього терміну і безпосередньо вживі кошти і проводимо оплату. Всі підготовчі процедури для оплати ми найближчі дні здійснюємо. І до кінця тижня, максимум початок наступного, наші з вами мешканці району отримають заробітну плату. Це має бути пріоритет. Є районній раді якісь гроші, кошти були, так чув, що 500 тисяч минулий раз виділили. Тобто все, що є, позабирати, позагрібати всі бюджети, які в районі, і дати технічному персоналу, іде Новий рік, іде Різдво, і давайте нормально закінчимо це. Зарплата – це є, на нашу думку, це є святе. Правоохоронці Ужгородського відділу поліції шукають місцеву жительку Баджо Ганну. 1994 року народження. Молода жінка пішла з дому і не повернулася. Була одягнена в камуфляжні штани і рожеву куртку. За цим фактом розпочали розслідування. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування розшукуваної, просять повідомляти на лінію 102.
На Рахівщині неповнолітній хлопець вистрелив у 24-річного чоловіка з пневматичної зброї. Конфлікт виник просто на дорозі через те, що дві автівки не змогли розминутися на вузькій вулиці. Наразі потерпілий з ймовірним проникаючим пострілом у лікарні. Його життю нічого не загрожує. Зброю правоохоронці вилучили на експертизу. А з неповнолітнім стрільцем працюють слідчі. По вузькій дорозі їхали два автомобілі і ніби не зовсім розминулися, поцарапали один одного. Через цю от подряпину відбувся власне конфлікт, і 17-річний хлопець, який був свідком цієї події, він не знаходився за кермом, він взяв рушницю пневматичну і вистрілив. Якщо провину 17-річного хлопчини буде доведено, він може потрапити за грати від 3 до 7 років. Вчора біля 23-ї години під час несення служби мукачівські патрульні зупинили автомобіль «Пежо» за порушення правил дорожнього руху. У ході перевірки документів водій та пасажир помітно нервували. Тому патрульні вирішили провести поверхневу перевірку. Виявили предмет, схожий на пістолет та два згортки із речовиною рослинного походження, схожою на наркотичну. На місце події патрульні викликали слідчих, оскільки за попередньою кваліфікацією їм загрожує кримінальна відповідальність згідно статті 309 Кримінального кодексу України. В Ужгороді неправильне користування піччю призвело до пожежі в будинку. За лічні хвилини на місці події вже працювали вогнеборці у складі 8 рятувальників та 2 спецавтомобілів. Вогнем знищено покриття та перекриття на площі близько 2 квадратних метрів. Також частково пошкоджено стіни будинку та речі домашнього вжитку. Виявилося, що господарі користувались піччю з порушенням правил пожежної безпеки. В Ужгороді відбулася вулична акція «Вільні від страху, вільні від насилля» в рамках міжнародної акції «16 днів проти насильства». Представники соціального захисту населення разом із волонтерами інформували перехожих, як захистити та вберегти себе від насилля. Докладніше про акцію вже готові розповісти мої колеги в наступному сюжеті. З 25 листопада та впродовж більше 2 тижнів у всьому світі відзначається боротьба проти насильства, або ж, як її офіційно називають, 16 днів проти насильства. Закарпаття також долучилось до відзначення, провівши в центрі Ужгорода вуличну акцію, яка отримала назву «Вільні від страху, вільні від насилля». В світі проходять, в тому числі в нашій Закарпатській області, різноманітні флешмоби, семінари, навчання, тренінги, вуличні акції, які мають на меті привернути увагу всіх пересічних громадян, перехожих, колег, найширшого кола людей до проблеми насильства щодо дівчат і жінок. Під час акції працівники соціального захисту роздавали перехожим стрічки та повітряні кульки бузкового кольору. Кожен охочий, отримавши листівку, зміг ознайомитись із інформацією, куди звертатися в разі можливого насильства у повсякденному побуті як дорослих, так і дітей. В таких випадках органи соціального захисту населення відправляють як жертв, так і ініціаторів насильства до психологів, які працюють з ними. На тих листівках розміщені номери національної гарячої лінії «Ластрада», де вони можуть отримати кваліфіковану допомогу психологів. А також ці кваліфіковані працівники «Ластради» можуть їм підказати, куди їм звернутися. Разом із соціальними службами до акції приєднались діти та студенти. Останні, зокрема, навчаються за спеціальністю «Соціальна робота», а тому проблема насилля їм близька та добре відома. Ми досить такі ініціативні студенти, які прагнуть брати участь у таких заходах, а саме соціальних. На мою думку, насильство є досить актуальною проблемою і є невирішеною проблемою. Піднімаючи таке питання, досить болюче в наш час і саме в нашій країні, ми намагаємося донести людям, що потрібно говорити про таке, потрібно не лише говорити, а й пропаганду якусь нести. Всі, хто долучились до акції, писали на повітряних кульках ті негативні явища, які, на їх думку, породжують насильство. Ці кульки потім випустили в небо, тим самим символічно позбавивши людське життя від насильства. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 30 листопада. А завтра, 1 грудня, до вашої уваги готується інформація про наступні події. Почути учасників бойових дій, шляхи вирішення проблем, смарт-сіті, місто Хуст планують розвивати. Дякую вам за увагу. В цій студії зустрінемося вже завтра. Нехай новий день принесе нам із вами тільки хороші новини. Бувайте!